мужність не дається на прокат. Ці слова Ліни Костенко звучать девізом для найвідданіших патріотів української землі – наших захисників. Історія України мала багато трагічних періодів, коли свобода і навіть сам факт існування українського народу були під загрозою. Але завжди в такі часи найкращі сини України ставали на захист своєї землі, свого народу. Нині знову прийшов час. Час вибору між свободою та рабством, справедливістю і тиранією. Те, що трапилося з Україною, надзвичайно тяжке випробування. Але війна на сході України воскресила приспаний дух національної гідності. І саме мужні та хоробрі воїни стали на захист української землі. На жаль, не всі з них залишилися живими, а ті, хто вижив, знають про війну усю гірку правду. Саме цю правду наші сучасні герої, повернувшись додому, намагаються донести суспільству, особливо молоді. Час від часу в навчальних закладах відбуваються зустрічі із захисниками України, які повернулися із зони АТО. Зокрема, така зустріч пройшла і в стінах наукової бібліотеки Чернігівського національного педагогічного університету імені Тараса Шевченка. Великий ошатний зал бібліотеки вмістив чималу кількість студентської молоді та науковців вишу, які прийшли послухати розповіді сучасних героїв про те, як їм довелося виборювати свободу і незалежність на сході України. Велику патріотичну виховну мету заходу підкреслив проректор університету Анатолій Тимошенко. Ось цей захід, він в першу чергу тим і цікавий, що він дасть можливість безпосередньо очі в очі поспілкуватися учасникам бойових дій, які на сході проходять у нас, і студентами. Дехто сьогодні вже стверджує, що, можливо, не тільки на цьому треба зосереджувати увагу. Ми збираємося, це робить і обласна держадміністрація, збираємося там на наради, спілкуємося з цією проводу. І дехто з колег говорить, що, можливо, занадто приділяємо багато уваги саме такому напрямку виховання. Є ж і інші напрямки виховання людини, формування її як особистості. Моя особиста позиція така, і я думаю, поділяють і колеги. Це найбільше болить сьогодні. Це, як кажуть, кровоточаща та рана, вона тим самим і кличе, щоб на прикладі ось цих чоловіків, тому що вони роблять, виховувати дітей. На зустріч завітали артилерист, сержант окремої танкової бригади Сергій Жук, старшина доброволець 93-ї механізованої бригади Володимир Семенюк, боєць 54-ї бригади, що має військове звання майор, а в цивільному житті – кандидат педагогічних наук Віктор Рябченко. Такими синами гордиться вся Україна. Так символічно назвали організатори цей захід. Директор наукової бібліотеки педуніверситету Ганна Макарова, розповідаючи про значення влаштованої зустрічі, не оминає і власного ставлення до сучасних подій в Україні. Коли ще в дитинстві ми писали плакати «Миру, мир», «Бажаємо мирного неба» і навіть не сподівалися, наскільки важливі ці слова. Ми ходимо зараз вулицями, радіємо сонечку, ходимо на навчання, на роботу. І це в той час, коли на передовій гинуть наші хлопці. В окопах, в бліндажах, голодні, холодні, у розпачі, в тривозі. Дома їх чекають родини, дуже багато вдів, на жаль, дуже багато сиріт, і це болить. Плаче душа України, плаче материнське серце, і дуже хочеться, щоб студенти, які зараз будуть у цьому залі, почули оту звісточку з передової, подивились очі в очі захисникам нашої вітчизни, що зараз, хоч війна не оголошена, але це справді війна. Війна, напевне, не тільки на передовій, війна у наших душах, у нашому суспільстві. І дуже хочеться, щоб вона швидше закінчилася, щоб закінчилася оця страшна примара. І нарешті був спокій, мир, злагода, добробут. Ганна Григорівна акцентує велику увагу на патріотично-виховній роботі бібліотеки, що значно активізувалась у роки сучасної війни за незалежність України, а також звертає увагу на влаштований поруч куточок загиблих випускників вишу, які навічно стали героями України. Наша бібліотека постійно займається волонтерською діяльністю. Особливо я б хотіла відмітити заступника наукової бібліотеки Кавінську Валентину Іванівну, яка займається
волонтерською діяльністю. Студенти постійно проводять майстер-класи, якісь там листівочки, листи пишемо, підтримуємо, наскільки можемо. У нас виставка «Реквієм», як ми її називаємо, куточок хлопців, які загинули на Сході, також хвилює кожного студента. Сергій Жук, один із запрошених захисників України, щиро ділиться своїми спогадами про те, як він йшов дорогами війни. У березні 2014-го був мобілізований у першу окрему танкову бригаду – підрозділ «Артилерія». Вже у червні разом із бойовими побратимами здійснив перший виїзд в Луганську область. Протягом літа 2014 року вони об'їздили всю Луганську область, звільняючи територію від ворога. Особливо запам'яталися запеклі бої за визволення Луганського аеропорту. Прийшов бойовий наказ, Луганський аеропорт тоді знаходився в оточенні. Ми пробували дорогу разом з Айдаром, разом з іншими підрозділами, 30-та механізована бригада і наша перша танкова бригада. Закріпились вже в Георгівці. І там 3,5 тижні ми там відстоювали, так скажем, допомагали хлопцям, які перебували в аеропорті Луганському. Наша бригада знаходилася там на Веселій горі, і потім вже, в принципі, коли пішов наступ російських військ, це вже в серпні 2014 року, нашу батарею розбили і відійшли назад до міста Щастя. І вже у вересні місяці отримала бойовий наказ, видумалось там ближче до станиці Луганської. Там ми простояли до грудня місяця, і вже з грудня місяця перевели нас до 30-ї механізованої бригади і звільнялися вже звідти вже в березні 15-го року. Слухаючи про війну, про те, що там насправді коїться, стає моторошно і лячно. Адже інколи здається, що наші мужні, сильні захисники зовсім безстрашні. Те, через що вони пройшли, усі їхні труднощі і поневіряння, м'яко кажучи, дивують, а то й приголомшують. Є техніка броньована, є техніка, яка там на гусеничному ходу, є техніка, яка на колесах. Один обстріл, колеса всі пробиті, техніка згоріла, все це дуже важко. Чому? Тому що в артилерії є техніка і така, і така. І зазвичай всі для нормального виживання в таких умовах всі речі, харчування, все перевозиться на колесах. І тому, коли, скажімо так, гине техніка, яка на колесах, то важко прожити. Тим паче в Луганській області, там, де земля дуже така, скажімо, дуже важко, постійно переїжджаємо з місця на місце і якось обладнати якісь там бліндажі, якісь окопи, це дуже важко. Багаття теж не можна не завжди розпалити, розумієте? Щось приготувати, поїсти, вода, до якої наш організм не пристосований, місцеві жителі її п'ють, ми її не можемо пити. Взагалі, коли їхали туди на Луганський аеропорт, нам надали наказ взяти там речі, їди, води на 3 дні. І врешті-решт 3,5 тижні ми там пробули. Там, де хочеш, там і доставай. Всі знали, навіщо ми туди прийшли. Не було у нас такого, що там паніка, хтось щось там чимось незадоволений. Просто кожен командир надає завдання кожному бійцю. Кожен бієць, як така ланочка в ланцюгу, виконує своє завдання. Тому, в принципі, все ми нормально справилися. У цих мужніх, хоробрих чоловіків своя історія перебування на фронті. Але єднає їх правда про війну і те страхіття, яке їм довелося відчути на собі. Межею розділене в них минуле й теперішнє життя. До війни і з війною. Вони з нею живуть і сплять. З війною вони змінилися, стали іншими. Ви знаєте, на війні є такі речі, такі є звуки, яких в повсякденному житті, в мирному житті, їх немає. Або зустрічається дуже рідко. І коли такий звук навіть ти чуєш, воно нагадує тобі про це, про війну, про все, ти починаєш пригадувати, яку музику ми там слухали. Ти їдеш там, радіо, хопа, музика така грає, воно все тобі нагадує. Мені, наприклад, було легше, тому що я після війни, вже там через півроку, я вже пройшов відбір, потрапив в патрульну поліцію. Я зараз з головою весь в роботі, я відволікаюсь від цього, намагаюся не пригадувати, тому так трохи легше. Є багато хлопців, там, взагалі в нашому підрозділі більшість з області Чернігівської,
в області, ну, знайти роботу важче, ніж в Чернігові самому. Тому хлопці буває, що і випивають, не можуть просто себе зараз знайти. Тому теж намагаємося якось там зв'язувати, зустрічатись, хоч якось допомагати один одному. Серед запрошених на зустрічі зі студентською молоддю був і справжній кіборг. Один із тих уславлених, незламних, безстрашних і хоробрих захисників Донецького аеропорту Володимир Семенюк. Він добровольцем пішов захищати Україну вже в перші дні війни. Спочатку потрапив у батальйон «Донбас», а потім перейшов у 93-ю механізовану бригаду. Мужній чоловік зовсім не називає себе героєм, але з великою шаною ставиться до своїх бойових побратимів, називаючи саме їх героями. Захисник України звернув особливу увагу на відданість вірних синів рідної землі і байдужість зовсім протилежних. Знаєте, колись була така, в время Великої Вітчизняної війни, такий плакат був «Мать Родина зови». Пам'ятаєте це все? Коли мати показувала, що на захист країни треба йти, то зараз я вам скажу так. Дуже багато в нас є такі, які ховаються від цього всього. Так? Хай йому туди не треба. Але ж пройде час, буде стидно. Колись хтось додумається зробити такий плакат, щоб дитина показувала батьку, а де ти був, коли країну твою рвали? І хай їм буде стидно в душі. Але я хочу розказати за тих героїв, які були зі мною. Це й дійсно герої. У мене була добровольча рота. Молоді хлопці були такі, як я, ну таких, як я, вже ж в годах було не так багато, але ж були. Володимир Іванович дивом вижив у горнилі війни. У тому страшному пеклі, яке увірвалося в його думки, просякло всю його душу. І тому-то він так щиро хоче донести всю гірку правду про те, що бачив і відчув на собі разом зі своїми побратимами. Це просто ми тут, так нам по телебаченню показують, а там йде війна, повномасштабна війна, яку уявити дуже важко. Від'їдеш 20 кілометрів з того місця, війни немає, тільки чутно канонаду. А в дійсності ви, знаєте, коли дивишся, коли хлопців і голови відриває, там руки, ноги. Воно пам'ятає, як ми в тій хаті, нема їсти, добре, хоч сніг був. То ми ночі вилазили, нагрибали сніг там, що попало. Накидали в баночки, такі по 350 грам баночки з закрутками в хатах. От натопчеш, за пазуху засунеш її і тримаєш. Воно розтало трошки, ковть. І шукали їду, знайшли там, столовку відкрили на кухні. Ну а там розсипана крупа, кілограма півтора-два. І мишей десятки два стоїть, дивиться на тебе. Запісля, ну що робити, жити захочеш, я ніколи не думав, що був такий їсти. І цей байкер перший, який оце ще Нігова, позивний байкер, Лузаний фамілія, він перший так бере трьома пальцями, оце мишей розгнали, нагрибає в руки кізяки, які викидає, якої як, в рота й жує, і сльози капають. Сльози капають не від того, що він, а від цієї воні. Їли по двоє суток і середини воняли ці мишачі сліди і виживали таким путем. Залишатися людиною в нелюдських умовах війни складно, але можливо і дуже потрібно. Усі, з ким воював Володимир Семенюк, зуміли це зробити, як він підкреслює. Вони не промовляли гучних слів, не хизувалися своєю мужністю. Просто виконували свій чоловічий обов'язок, чесно та віддано. Розповідаючи про своїх бойових побратимів, цей сильний вольовий кіборг висловлює свої поради і сподівання, а також вдячність волонтерам у тяжкий час війни. Я вірю в те, що прийде час, коли із вас хтось, із чоловіків, навіть в нас і дівчата зараз служать, вибрали собі таку професію захисник країни. Прийде час, коли наша армія, я вірю в те, що буде сама сильна армія в світі. Ми відчули оцю ціну, якщо немає армії своєї, то в нас нема країни. Нема мови своєї, нема країни. І я вам дякую, що ви прийшли на зустріч з нами. Дякую за те, що ви пам'ятаєте таких, як ми, і будете пам'ятати. Я надіюсь, що вірю в те, що будете пам'ятати. І хочу подякувати вам за те, що ви і волонтерам, і вам. Коли в той важкий час, коли ми ходили, казав, полуроздіти, полуголодні, ви збирали по копійці, по гривню, там, хто давав, хто скільки міг, робили ці пожертвування. І знаєте, воно дуже нам, я скажу, що ви не зря це робили, воно нам дуже помогло.
Захисники України запевняють, що коли Україна буде святкувати перемогу, вона повинна вклонитися волонтерам. Війну на 50% виграли вони. Війна – мірило людяності і порядності. Саме на війні люди розкривають своє істинне «я». Когось війна ламає, когось робить розгубленим, а когось загартовує. Істинне обличчя війни побачив теж уже дорослий чоловік, кандидат педагогічних наук, доцент, викладач факультету фізичного виховання Чернігівського національного педагогічного університету імені Тараса Шевченка Віктор Рябченко. Щоб ви зрозуміли, що якщо тобі видали автомат, то ти з ним спиш, їси з ним. Це, не знаю, ну як рідна мати. Ти його не можеш залишити, тому що якщо ти його залишив, вважай, що ти залишився як вовк без хліба. І ти теж розумієш, що твої люди, які колеги з тобою, друзі, побратими, вони теж знаходяться з цим, як кажуть, з горушечками, і з тієї сторони теж люди не дрімають. Я хочу просто розказати, ну, оскільки я викладач, і моя професія виховувати не тільки людей, мається на молодшого віку студентів, а й хлопці, які були постарше. Ви знаєте, там не працює ні педагогіка в класичному плані, ні психологія не працює. Ти починаєш думати зовсім по-іншому, ти до кожної людини шукаєш зовсім інший підхід. І те, що ти, навіть я призвався капітаном, мені за 3 місяці присвоїли чергове звання майор, там ніхто на це не дивиться. Якщо ти людина порядна, то з тобою можуть спілкуватися. Якщо ти навіть при погонах там полковника, ти можуть послати туди, що ти туди не прийдеш і далеко. Дуже складно. І я почав теж задумуватись над тим, що діти, хлопці, яким по 20 тоді було теж, по 21, я як батько, студента, я почав шукати різні канали, щоб їх відтуди відправити, тому що ну, це війна, це не для них. У мене син студент, я ж кажу, я 10 чоловік із свого дивізіону відправив навчання в Одесу, в Харків, в Київ, в військове училище, кажу, хлопці, їдьте, навчайтеся, получайте освіту, щоб ви не поїхали туди, як нас кинули перший день ночі, там же все ночі, розумієте? Там днем не поїдеш, ночі з фарами не поїдеш, тому що тебе накриють зразу. Їдьте, 10 чоловік я відправив, я сказав, слава Богу, що в мене це вдалося. Діти навчаються, отримають спеціальність, тоді поїдуть, вони будуть фахівцями. Ідучи важкими дорогами війни, вони бачили обличчя смерті. Особливо гнітить їх те, що вже не повернеш бойових своїх друзів, справжніх чоловіків. Солодке слово «свобода» несе за собою гіркий присмак втрат найкращих синів України. Свободу важко отримати просто так, відвоювати без великої жертовності. Ворог бере чисельністю, але ж є велика різниця – хто воює за гроші, а хто – за правду. Такий меседж від наших мужніх захисників піднімає дух і віру у найсвятіші ідеали. Хлопці, не бійтеся армії, не бійтеся, це саме така мужня професія і саме патріотична – захищати країну. Запам'ятайте, не ті, хто стоять бабло міняє, то не мужики. Я вам скажу зразу, і дівчатам, то дерьмо стоїть. У них є бабло, але в них нема совісті. А ті, хто пішов, захищав, захищає, буде захищати. А це патріоти, це настоящі чоловіки, які мають силу волю у цьому. Хоча гроші роблять все, але не все, я вам скажу. Совість за гроші не купиш. Я вам дякую. На все потрібно терпіння. Час пишатися нашими звичайними солдатами і вірити в перемогу. А вона обов'язково настане. Я вважаю, що такі заходи просто необхідні всім нам, для того, щоб не падав дух нашої нації, не падав дух нашого народу, нашого патріотизму, тому що останнім часом, з огляду на всі події останні, у людей просто опускаються руки. І дуже шкода, якщо вони опустяться у наших бійців. Тому отакими заходами, отакими зустрічами, отакими героями ми маємо пишатися, робити зустрічі з ними і доводити до
в свідомості нашої молоді, що у нас є поряд герої, з якими ми живемо, з якими ми, можливо, їздимо в транспорті, можливо, спілкуємось і не знаємо, що вони герої, бо вони дуже скромні в житті. Вони ніколи про себе не розповідають, вони ніколи зайвий раз не скажуть, що вони там були. Це справжні герої. Не ті, хто показує посвідчення і каже всім, що я там був. Я вважаю, що це вже зовсім іншого плану люди. А саме ті герої, які ось приходять, вони скромні, вони плачуть, коли згадують про своїх побратимів. Оце ті справжні люди, і герої справжні, і реальні герої. Оце ті, ким на кому нам треба рівнятися, на кого рівнятися, ким нам треба пишатися, і про кого нам треба розповідати нашій молоді. І, можливо, ми отак спільними зусиллями, хто творчістю, хто допомогою добровольцям, хто допомогою фронту, хто отакими зустрічами патріотичними. І ми всі спільно куємо нашу перемогу. Я думаю, що вона у нас буде скоро. Дуже хочеться в це вірити. Отак кожен, хто як тільки може. Чи то волонтерством допомагає фронту, чи то добрим словом і підтримкою наших славних героїв, чи то навіть власною творчістю підтримує дух свободи, дух віри в перемогу захисників України. І саме такі хвилини розраджують їхні зранені душі, вселяють надію. Підтримати вірних патріотів прийшли і викладач першої Чернігівської музичної школи імені Стефана Вільконського Лариса Забара та її учень Павло Ребенок. Вони виконали власні, а також відомі на увесь світ твори на військово-патріотичну тематику. Вы знаете, я подобрала специально свое произведение «Спогады», которое созвучно нашему времени, потому что действительно эта война, как сказал Анатолий Григорьевич, еще будет продолжаться как бы, отзвуками в последующих поколениях, чтобы люди не забывали, что действительно идет война и существуют реальные герои, которые прожили и в тот час во время войны, и вернулись сейчас, но они продолжают все равно вспоминать и жить все равно теми, той реальностью, которая существовала в то время. И мне кажется, это очень важно, что проводятся такие вот мероприятия, чтобы молодежь знала, как нужно защищать свою родину, при этом воспитываются такие чувства, как действительно патриотизм, любовь до своей отчизны. Ну, чтобы мы любили один одного, и чтобы не было никаких войн не только в нашем государстве, но и во всем мире. Твір я підбирав не випадково, тому що цей твір дійсно був створений на основі так сказати, військових подій древнього часу, але з того часу нічого не змінилося. Коли граєш, тобі потрібна якась емоційна база, тобто грати про щось, не просто ноти, а те, що вони повинні донести. Коли слухаєш такі розповіді про те, як бувають і як втрачають людей, ну, мабуть, для цього я і граю, щоб передати цей настрій. І якщо поговорити про це, то становиться легше. Якщо зіграти про це, теж, я думаю, і героям, і глядачам повинно полегшити. Колись відомий філософ Фрідріх Ніцше підкреслив: «Усе, що не вбиває нас, робить сильнішими». Фраза, що має надзвичайно глибокий зміст і вселяє впевненість навіть безпорадним. Завдяки отаким сміливим і відданим нашим захисникам Україна вирветься з чорної пітьми цієї неоголошеної вітчизняної війни. І цю віру вселяють молодим поколінням всі ті, хто повернувся з того пекла. А ще вони доносять, як усі ми повинні плекати щасливе майбутнє нашої рідної землі. Те, що ми робили там з 14-го року, те, що зараз хлопці там роблять, найголовніше, щоб молодь зрозуміла, ну, щоб це було не зря. Чому? Тому що ну, прийшов саме той час, коли дійсно Україна стає, починає ставати дійсно вільною, незалежною. Це дуже довгий час, так не можна, я захотів, бац, все, ми вільні, я просто так сказав, все. У нас дуже багато економічних там проблем, геополітичних, пов'язано з сусідом з таким. І це робиться ну, не за один день, це треба роками, але для цього треба щось робити. Ось я працюю в патрульній поліції, дуже багато часу спілкуємося і з молоддю, спілкуємося і просто ну, з дорослими людьми, жителями міста Чернігова. Доносимо ту інформацію, що ну, от я завжди задаю одне те ж питання. Всі хочуть жити в нормальній європейській країні, так? Але ж для цього треба щось робити.
І це не керівництво там держави не винне, там злочинність росте, це не тільки проблема патрульної поліції, це проблема всього суспільства. Якщо ви хочете жити в нормальному суспільстві, де, звісно, треба вже саме той час, з 14-го року, коли почався Майдан, вже з цього стартує той час, коли треба щось робити. І робити треба починати з себе, просто з елементарних якихось речей. Мужні, завзяті, незламні – ось такі вони, наші герої. Об'єднані любов'ю до рідної землі, боротьбою за незалежність і цілісність України, за щасливе майбутнє. Вічна пам'ять загиблим і слава живим. Доземний уклін за мужність і хоробрість усім, хто вижив, захищаючи свободу і батьківщину нашу. Це просто мужні патріоти, які відстоюють честь нашої держави, не боячись ніяких там не преград, не сепаратистів, ну зовсім нічого. Це на них треба рівнятися і брати з них приклад. Вони по-настоящему мужні люди. У мене дуже багато друзів, які знаходяться в АТО. Я можу підтримувати їх. Тож зараз, у такий важкий час, усім нам треба молитися і вірити, що настане час перемоги. Адже молитва очищає наші душі, дає впевненість, віру і надію, і робить сильнішою нашу любов. Отче наш, молимось до Тебе за мир і спокій для нашої великої єдиної родини. Дай нам, Боже, жити в любові до ближнього, у повазі прав і свобод кожного, не розпалюючи непримиренності. Царю Небесний, вірю в нашу єдність, бо це велика сила Твоя. Вірю в силу духу нашого, бо це є чудотворіння Твого. Слава Тобі, Боже! Хай животворна роса впаде на наші землі, нехай вгамується розбрат, нехай зникнуть заздрощі і розпалення пристрастей, щоб полюбили ми один одного і як одне ціле перебували в Тобі. Допоможи нам знайти примирення, скріпи віру тих, які сумніваються, пошли в наші серця любов один до одного, мир і спокій. Господи, благослови Україну і всі родини наші. Навчи нас не продавати свою совість ні дешево, ні дорого. Захисти нас від ворогів видимих і невидимих, що хочуть поневолити нас. Дай нам, Боже, жити вільним життям. Дай кращу долю нашому народу. Дай нам єдність, мир і спокій. Господи, збережи Україну. Thank you.
написав.